Я завжди захоплювався комп'ютерами та технологіями і зробив декілька застосунків до iPhone, iPod Touch та iPad. Сьогодні я хочу показати декілька з них. Перший – це унікальні передбачення «Доля Землі», де відображатимуться різні кольори Землі залежно від того, яка доля чекає на тебе. Мій улюблений і найуспішніший застосунок – це «Бастін Джибер», де забувають як цвях Джастіна Бібера. Я створив його, тому що багато хто в школі трошки недолюблює Джастіна Бібера. І тому я вирішив створити такий застосунок. Отже, я розпочав роботу над ним і вже перед святами 2010 року випустив цей додаток. Багато людей питають мене, як я це роблю. Часто мене питають ті, хто сам хоче створити додаток. Безліч дітей обожнюють грати в ігри, але тоді раптом в них виникає бажання самим створити гру. А це не просто, тому що мало дітей знають, до кого звертатись, щоб дізнатись, як написати програму. Тобто футбол, записуєшся в футбольну команду. Щоб грати на скрипці, ходиш на уроки музики. Але якщо ти хочеш створити комп'ютерний додаток, їхні батьки вже, напевно, робили все це, коли були молодими, але мало хто з них писав програми. Куди звертатись, щоб створити додаток? Отже, я наблизився до цього моменту. Спершу я працював із різними мовами програмування, щоб зрозуміти їхні основи, зокрема з Python, C, Java. А тоді Apple випустив iPhone, а з ним і сервісний пакет для нього, а це набір інструментів для створення та програмування додатків iPhone. Це відкрило цілий світ нових можливостей для мене. І трохи побавившись із таким набором розробника, я створив декілька тестових додатків. Один із них – «Доля Землі». Я вже був готовий до її запуску на App Store. Я переконав моїх батьків заплатити $99, щоб завантажити мій додаток на App Store. Вони погодились, і тепер я маю власні додатки на App Store. Я отримав величезне зацікавлення та підтримку від моєї сім'ї, друзів, вчителів і навіть від людей у крамниці Apple. І саме це найбільше допомогло мені. Стів Джобс став моїм джерелом натхнення. Я створив клуб додатку в школі, а вчителі люб'язно спонсорують його. Учні з моєї школи можуть прийти і навчитись, як створювати застосунки. І тому я можу поділитись власним досвідом з ними. Ці програми називаються «Пілот для iPad». Вони є в деяких регіонах. Мені пощастило бути частиною цього. Суттєвим викликом є застосування iPad, які додатки краще встановлювати. Ми проводимо опитування серед вчителів, щоб побачити, які додатки вони встановили. Створивши дизайн додатку, ми продаємо його. Він буде у вільному доступі для місцевих та інших регіонів, яким ми продали цей додаток, а гроші – для місцевих навчальних закладів. Сьогодні школярі зазвичай більше знаються на техніці, ніж вчителі. Отже, вибачте. Отож, це ресурс для вчителів, і їм варто визнати та використовувати такі можливості. І на завершення про плани на майбутнє. Перш за все, створити більше додатків та ігор. Я співпрацюю заради цього з однією компанією. Хотілося долучитись би до програмування Android і продовжити існування мого клубу додатку, а також знайти інші можливості для учнів, щоб ділитись досвідом з іншими. Дякую.